Здрасте. Как дела? Вы стоите, служба идет? Да. Что у вас нового? Ничего. Что там? Что это значки? Разобрал. Че? Ну, откуда? А? Откуда я знаю? Ну, як це вже? Ну, здали вже. Що-то. А ви ще не знаєте? 23 що написано? Що? Ну, в законі про національну поліцію 23. 20 стаття, 3 пункт. Що написано? А де ваш жетон? Таке ж це і питання. Ну, ви здали. А чого? А ви до кого зараз? До вас. До автора. Хто? Так, просто. Так, підійшли поінтересувати. Ну, приїжджаємо, бачимо, нема жетона. Ну, запитаємо. Може, у вас і посвідчень нема? Посвідчення є? Нема посвідчення. Посвідчення? Здрасте. Як дела? А де ваші жетони? Покажи, так. Да. Може, просрочені вже? Посвідчення? Ні, жетон. Жетона нема. А чого? Де? Жетони поздавали. А за що? Як за що? Та ні, ну як це? Та й буде. Березін Олександр Андрійович перебуває на посаді інспектор ДАІ Гатинського РНУ, порядковому ДАІ. Для чого сюди? 17.07.2018, а ваш? Дуже інтересно. Так а що вас позабирали? Це ж у вас неправильний однострій. Чого? Ну як, там же чітко написано. В законі про національну поліцію. Так, молодший сержант міліції Назаренко Олег Віталійович, інспектор ДПС. Фото знімаєте, може де не знімаєте? Давайте, давайте. Фото не знімаєте. Я вже не замішаю. Інспектор ДПС, воду номер 3, до 31.12.2016. Чуєш, Олеж? Олеж, а ти мені скажи, а в якому законі написано, що не можна знімати посвідчення? Ну, ти така ж... Я не хочу, щоб знімали. Ну як це не хочу? Ваші документи хтось знімає, наприклад, вас зупинили. У вас за камера висить, боді-камера, ну не у вас, а у ваших колег. Ти ж документи береш водителя, йдеш з ними в пост, правильно? З тобою біжить водитель, ти їх там фотографіруєш. Де? Ну, а як? Ну для чого ти їх руки береш, документи? Чуєте? А ви що, вже ящиками берете, да? Чого? Ну, раніше грошима брали тільки, а це ще ящиками вже беремо. Ніфіга собі. А що вам в ящику принесли? Обід. Обід? А чи ж зупинили її? Її не зупиняли. Саме головне, ви знаєте кого? У ящика привезли обід. А що за машина була? У вас 21.07. Або чи 05. Старий знайомий теж є. Все нормально. Все під контролем, значить. Пост роботи. Як Бондаренко чи Бондарчук, як там? Олег, а чого позабирали жетони? Ну, в связи з чим? Звідно статті 20. Якої? 20 пункт 3, так там же там написано. Там наоборот написано, щоб жетон був на видному місці. Нам не видали нові жетони. Що мені зробити далі? Що не видно? Так а що вам взагалі? Ну, зверніться з офіційної заяви до керівництва, вам може відповісти. А ви що жетони? Що жетони? Ви не керівництво. Що до керівництва? А ми ж дивіться, ми не знали, що у вас нема жетонів. Ми приїжджаємо, бачимо, у вас нема жетонів. Ну, тоді як приїжджали. І прийшли відповідати з питань. Якби ми знали, що у вас нема жетонів, ми б написали офіційному запрос, чого нема жетонів. Отак ми прийшли у вас питати, побачили, якби жетонів стоять. А як голодранці. В Києві давно вже позабирали. В Києві вже поліція. В формі поліції вже все. В формі поліції. А хто вирішив старість? Що, не є жетони? Вони в формі поліції, вже жетонами з поліцейськими. Вони вже не ходять в такі формі. Ну, ті, спецпідрозділ. В формі я знаю. Спецпідрозділ. Кобра вся передіта вже в поліції, жетони вже стоять. А як? Вже форму купили, як положено. Ви б теж це купили, ви б стояли б вже як дітки. А так оце непонятно. Держава забезпечує. А які державні? Я бачу, як ви тут забезпечували держава. Хвать документи і пост. А що ви робите? Ви составляєте постанови? Звісно. Маєте право? Перевіряємо по всім наявним базам. А постанови составляєте? Маєте право составляти? Так. А скільки составили сьогодні, якщо не секрет? А? Що ви кажете? Кажу, скільки составили сьогодні, якщо не секрет? Ну, секрет. Секрет? Я все, за всіма питаннями зверніться до керівництва. Вам все відповідь?
Чому бігаєте? Постойте, поговорити. Ми ж дивіться, нормально підійшли, запитали у вас. Ви робите місце не відкрито, класно. Ну як? Реформу матки, вас питаємо, ви кажете, що ні. Реформу ж для цього робили. Ну, щось реформу робили, а вас не реформірували, коротше. Чи не так? Далі. Потікали щось. Та поговоріть, дивіться, кіньку постоїть, постойте. Розкажіть, що у вас нового. Служба реставрація. Служба, ну так, да. А що він зробив, оце дядько? Олег! Олег! А що він зробив, оце дядько? А ось ж, дивіться. А який? А оце? Як прізвище інспектора то? Бондаренко, Бондарчук, як його? Якось. Ну, тобі що? Бондаренко. Бондаренко? Чому сховався? Та ви хоч поговоримо. Інспектор Бондаренко, підійдіть, покажіть посвідчення своє. Ви хоч ще на службі чи вже теж все позабирав? Ви мене щось питаєтесь зловити на чомусь, у вас не виходить. Я сам уже до вас прийшов. Ви дивитесь відео чи ні? Підійдіть, що я кричу, дивіться. Може він їсть? Та не їсть. О, дивіться, він є, не бачиш? Відеокамерка стоїть. Бачиш? Угу. Бондаренко, ну підійдіть, будь ласка, поспілкуємося. Не хочеш? Просрочено. Інспектор Бондаренко, ну чому ви заставляєте, щоб я заходив у приміщення? Ну вийдіть, поспілкуємося. Чого? Покажіть посвідчення. Цього жетона немає, то хоч посвідчення, може теж вже просрочено чи. Ну, дивіться. Старший ви сержант міліції Бондаренко Дмитро Борисович. Передивіться два рази відеоролік. Інспектор. Ви бачили вже? Да, ні, ж нічого не бачили. Дмитро Борисович, інспектор ДПС. Дякую, дякую. Так я ж кажу, ви бачите, ви мене вже два рази оце за останнє время хотіли щось мені зробити. Чи хороше, чи погане. Я хочу, щоб вони порушували. А я порушував? А чого ж ви не виписали постанову? Ваша основна дія – попереджувати, розумієте? Ну, так я ж тоді вас звав, кажу, йди сюди, говорю, то пиши постанову. Ви вже кажіть по-модному, превентивна діяльність, а не попереджування. Попереджування то було вже встану, зараз вже у вас превентивна діяльність. Ну, не кожен розуміє, що таке превентивна діяльність. Як це так? Це ж написано все в цьому самому законі про національну поліцію. Це ви читаєте, а обичні водії не читають цього, розумієте? Оце я бачу, що вони вообще не читають. Ну що, ізбраний? Так що, чого ви забираєте у інспекторів водіїв документи? Нічого не забираєте. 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 Очі багато сьогодні вже забирали, заводили. А ці всі запитання? То я розумію, ну це якось не та відповідь, розумієте? Вам ящиками заносять, вам таке тут робиться, коротше. Зараз я дивлюся, ви ще нічого не робите. То перед цим одна за другою машина. Що кого? Є рубіж, розумієте? Знаю. Іногда срабатував, согласен. Согласен, вон стоїть сработка. Це точно, да, є. Но некоторих було без рубежа. Я питаю, чого. Офігеть, раз і пішов. А ти що не було? Ти закрився? Прикольно. Так, да, вообще. Ой. Блін, колись тут Prius стояв, да? Щось ви скучні якісь, розкажіть, що тут нового, що ви це? Нам ще про що А? Так я ж вам розказую, ви не слухаєте. Та на службі вона ще. Так без жетонів вам не можна, там вже написано, дивіться, 23 в законі про національну поліцію, що повинен бути жетон, навіть якщо ви без форми, все одно жетон повинен бути на видному місці. Вам пояснив. Звертайте з управління превентивної діяльності. Ми до вас звернулись, у вас нема жетонів, у них може і є жетони. Беркінте, ми приходимо туди писати бумагу, а в них раз жетони є. Що ми напишемо? А запрос куди писати? В обласне ГАІ, да? Ні. Управління превентивної діяльності. Як називається? А де знаходиться вона? Яка адреса? Це Ернста 3. Ернста 3? Це Біла Церква? Ні. А де? Місто Київ. В Києві? Так.
дивіться, вивіску поміняли. А ліца все те же. На манеже. А скільки ж це восходить перед дистанцією, не пульсуєш, а ні? Ні, що буде? Нічого не сказав, а? Нічого взагалі, блін. Ми що знаємо, вам сказали? Так? Що з нового таке сказали? Так? Нікого не останавлюйте, що не зарабатує нічого, не рубіж нічого. Перед цим одна за одною. Це вже що сталося. Ви бачите? Треба, щоб ми були сюди на посту. Тоді взагалі би ідеал. Ніхто не порушує. Так класно. Ну що, я не прав, от скажіть? Перед цим одна, друга, третя, газельки ці, одна за одною. Тут тишина, спокійствие. Знаєте що? А я знаю. А скільки ж у вас проїзд стоїть? Проїзд скільки стоїло? Не розумію. Який проїзд? Ну, не розумію. Я взагалі не розумію, що якийсь проїзд. Ну, що проїхати? Ну, от бочка з бітумом їхала, тут стало. Діло вийшло, зайшов до вас в КП, та всі в пилі. Я такого знаю, не бачив бочки. Не бачила, ні? На Ютубі побачите. Он Бондаренко спитає, він знає канал. Странно. Ви є вже в Ютубі? Що? В Ютубі є? Що? Нема? Класно так виглядить. А що тут можна порушити? Власна пустота. Стойте, дивіться. Так я стою, дивіться, нічого ніхто не порушує. Світ не проходить. Що, лівий ряд? Ремень ви тут не побачите 100%. Сонце так валить, воно, бачите, світить. Бондаренко той не йде. Поворот не включений, ще щось. То ще той. Це він нас засняв. Це вам видали на службі таку камеру? Інспектор Бондарен. Я не чую. Це не стосується моєї службової діяльності. Це не стосується. Ваше питання не стосується. Та як це не стосується? Ви взяли якийсь непонятний предмет собі в руки? Гаджет. Яка це не стосується. Як значка, так немає, а як камера, то є. По цій машині? Приїхав. А я не знаю, що до мене підходив. Я чув, що я не знаю. Ви щось не інтересуєтесь, що проходить у вас на робочому місці? На посту стоп-контроль знака. На некоторых постах есть по Украине. Что прикольно было. Там бы 100% было за что останавливать. Не став на стоп. Будущий полицейский. А? Ничего не знаю. Вообще. Не посылается на вас. Ты же ролик только надивляешься, понимаешь, потом умничаешь. Раньше ты такой нормальный разговор. Я сейчас. Ладно, на всі служби ми поїхали далі. Всі свічки, акуратно. Попали. Що? Що? Скоро контейнерами почнуть завозити вже. Що тут? Тут ящиками дають. Що кого? Ну вам же ящиками завозять? Так же будуть контейнерами завозити. Багато не їжте. Ви зателефонували у службу Національної поліції в Київській області. Чекайте в'єднання з оператором. Алло? Я слухаю вас. Щось вас погано чутно? Алло? Алло, здравствуйте. Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, дивіться, я оце їхав з Києва в Білу Церкву. І на посту, отут у вас перед Білою Церквою є пост. Зупинили інспектора, три штуки там, один з них Бондаренко. І у них нема значка. А наскільки я знаю, то там в законі написано, що повинні бути. Так в них ще і форми немає чорної, так? А при чому тут чорна форма? Ну вони, а чого вони тут стоять тоді, скажіть, будь ласка? Може це які бандити чи що? Значить, форма і посвідчення старого зразка діють до кінця року. Я зрозумів, ну жетона нема. Дивіться, там в законі написано, що жетон це образно. В Київській області ще ніхто нема жетону. Причому тут та нема чи є? Ну а в законі написано, що повинно бути. Може вони які бандити, га? Хорошо, я зареєструю ваше повідомлення. Так, Біла Церква стаціонарний пост дає, да? Так, так, так. Один із інспекторів Бондаренко, а два не знаю, я не, ну, так, як вони... Я записав, Бондаренко. Ваше прізвище, ім'я, побачте. Моє Мельяновський Руслан Олександрович. Мельяновський, так? Мельяновський, да. Число місяць як народження вашого? 3/2/82. Я зрозумів, з вами зв'яжуся. Чуєте? А скажіть, будь ласка, так може вони не мають права зупиняти? Вони просто, ну, чого вони зупиняють, наприклад, там, міняють якесь правопорушення, якого я не робив? Ну, хто вони такі взагалі? Вони не пройшли переатестацію, а чого вони... Вже Київська область почти вся пройшла переатестацію. Ну, так, а ну, тоді не... Я вам пояснюю, значить, зараз нема, та її міліція, зараз є просто поліція, одним словом. Так. І стара форма, і посвідчення діють ще до кінця року. А чого ж жетон не діє, а? Ну дивіться, він... Нема ще в Київській області жетону. Я поняв. Ну дивіться, два тих інспектора, один підійшов, ладно, він представився, показав посвідчення, а два ні. Я б так би номера заповнив, вам сказав, ви їх знайшли. А так немає на що їх подивитися, на що, на шапку дивитися? Ви, пожалуйста, розберіться, тому що може, а може це взагалі які бандити? Почекайте, вони вам не представились, чи не... в них немає жетонів? В них немає жетонів, в них немає жетонів, а може і посвідчень немає, я не знаю, ну дивіться, така яка ситуація. Понімаєте, як казав хуйло, короче, Путін, короче. Так він казав, що таку форму можна купити де хочеш, так же і в них. Купи форму, стань, короче, так жетон був. Так, не десь, будь ласка, і... Як то сказати, поспокійніше. Я розумію, ну я просто, понімаєте, дуже, от, ну мені не нравиться це. Може це які бандити, ви, будь ласка, щось робіть, тому що так нечесно. І мені та саме відповідь... Я ваше повідомлення зареєстрував. Добре, добре, мені перетелефонують чи як, чи може адресу вам сказати, де ви по пошті прийшліть відповідь, ну щоб... Не треба адресу, у вас є номер телефону, є ваші дані. Ага, хорошо, хорошо. І ви, пожалуйста, тут, я не знаю, може кого старшого, ну вона їх перевірить. Я зрозумів вас. Добре, дякую, дякую тоді. Ага. Будь ласка. Да, до побачення. Встановив він його. Якимись ящиками взятки вже дають, так? Диви, без ящика. Взятка считается потом.